безподобний. Враження, дуже багато вражень, особливо коли ти попадаєш в такий колектив батьків, які перший раз грають. Ну це не передати словами, сюди треба попасти, зіграти, потримати клюшку, м'ячик, попасти пару разів в ворота. Ну, кайф, по-іншому не скажеш. Я прийшов, взяв клюшку в руки, і я зрозумів, що я бігати я можу, там соображати теж, а от то все докупи зібрати, щоб десь щось тим м'ячом зробити, то так, ну, дуже цікаво насправді. Я так от дивлюся, що от мій малий, там його друзі, вони більше сидять там за комп'ютером, за книжками. Мало вони спортом займатися. Я би бігав кожен день з тою клюшкою, якщо часто. Так. От. Тому я так от сюди і прийшов, щоб малому от показати, як приклад. Футбол, баскетбол — це ті види спорту, які зародилися давніше, вони вже мають свої гуру на кшталт Месі, Роналдо. А от у флорболі я нікого не знаю. Я би хотів, щоб саме ти був одним з ключових лідерів у цьому виді спорту. Так що активно займайся спортом, а зокрема флорболом. І хочу запросити всіх бажаючих, тому що гра дійсно крута. Також всіх, хто навчається в нашому вузі. Думаю, вам сподобається і ваші враження будуть такими чудовими, як і в нас. Я вам так скажу. Приходьте, спробуйте і ви не пошкодуєте.